Що таке страх? Знаю, бо це такі, ну, монстр, тільки це видумка, що це маленьких діток лякати, або просто те є в мультфільмах, є страшні мультфільми, або страшні кіно. А ти чогось боїшся? Я нічого не боюсь. І монстрів не боїшся? Ні. А ти бачила колись їх? Ні. Чи знаєш ти, що таке страх? Знаю. Розкажи. Це коли людина щось боїться і боїться уявити це собі. А ти чогось боїшся? Угу. Чого ти боїшся? Я сильно боюся темноти і павуків. Чому? Тому що павуки можуть там кусати, якщо є дивиться даже павуки. А темноти чому ти боїшся? Що там в ній? Мені кажуть, коли я дивлюся в темноту, що там хтось сидить і на мене дивиться. Павуки, мабуть? Ні. А хто? Я страшніший. Що, наприклад? Наприклад, таке дерево, в якого глаза, як у горки. А лід такий зубастий і з гострими зубами. І на ньому всі шипи. Ти знаєш, що таке страх? Ну, знаю. Що? Ну, це коли людина може там боятися чогось там. Ти боїшся чогось? Ні. А чому? Ти сміливий хлопець? Угу. Ти не боїшся, не знаю, там, не знаю, не висоти, ніяк? Висоти не боюсь. Страх – це ти чогось боїшся. А чого боїшся ти? Привидень. Ти думаєш, вони існують? Да. А ти їх бачила? Ні. А звідки ти про них дізналася? Дізналась? Бо я колись бачила, що в мене двері самі відкривались. Мені ніхто не відкривав. Я спала і я случайно побачила, що в мене двері самі відкриваються. І що ти будеш робити, якщо ти його побачиш насправді? Не знаю. Будеш кликати на допомогу? Ні. Ні? Щось буде друге робити, ну я ще не знаю. Ти знаєш, що таке страх? Да. Що? Це коли хтось боїться. Ти чогось боїшся? Ні. Ти смілива дівчинка? І висоти не боїшся? І темряви не боїшся?